Вітаю, шановні телеглядачі. Ви на 33-му каналі з вами Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному. З нами на зв'язку вже Дмитро Карп. Доброго дня, пане Дмитро. Доброго дня. Вітаю. Пане Дмитро, як ваші справи? Як ваша енергетика? Що там у вас? Ну, що чутно? Ну, що чутно? Позавчора були достатньо серйозні прильоти, але люди вже реагують так, типа тфу, і пішли далі по своїм ділам. З нестримування. Тобто Російська Федерація як терорист намагається заморозити, знешкодити людей, поставити на коліна для того, щоб керівництво країни могло, люди потребували, щоб керівництво країни виходило на якісь перемовини. Але не буде цього. Не буде цього. Українцям і Україні потрібна тільки перемога. І ніяких перемовин, я дуже сподіваюся, не буде взагалі. Крім перемовна повної капітуляції Російської Федерації. Так, Дмитро, дивіться, це все лірика. Така собі новина з'явилася. Я не знаю, що це за історія, але зараз ми всі відслідковуємо новини про Іран. Про Іран, бо ми зрозуміли, що Іран не дружня нам країна. От як ви і казали, я пам'ятаю нашу з вами бесіду, щось ви так до іранців, дійсно, не виправдовують вони довіри поки що. І от дивіться, така собі новина, Саудівська Аравія каже про неминучий напад. Слухайте, про неминучий напад з боку Ірану. А до цього я там бачив заяви від Сполучених Штатів до Ірану стосовно передачі зброї, там різних історій. І тут з іншого боку, там авіаносна група чи підійшла, чи підходить до Великої Британії у Європу. Це європейський сектор. І вже Буш з кричащими цими орлами, вони там стоять. І ба більше, слухайте, така історія, мало того, що ця 101-ша повітряна десантна рота, яка там 80 років не була в Європі, вони там. І ба більше, слухайте, вони відзвітували, там цікава була історія, вони відзвітували, що готові надавати відпор Російській Федерації. Так, це також за всю історію такого, мабуть, ще у Карибській кризі, тільки тоді була така ось історія, коли такі звіти були. І мені цікаво, що там, слухайте, все взагалі схоже на якусь, таку собі передапокаліпсисну таку от ситуацію, коли всі наготові. Польща там колючою проволокою вже кордони обладнує. Он, бачите, Саудівська Аравія хоче щось. Щоб Іран покарали, бо якась атака неминуча чекається. Що ви думаєте з цього приводу? Що за ситуація така? Там ви перемішали взагалі все, що можна. Там, в принципі, що за ситуація? Є страна, яка фактично угрожає всьому миру применением атомної зброї, ищет себе подобных же террористов-союзников. В Иране происходит, я не знаю, по поводу неминучего напада на Саудовскую Аравию, де-факто в полном разгаре революция. То есть это вторая волна уже, которая более серьезная, более подготовленная. То есть она не щухала у них взагалі там на протязі останнього місяця, але то, що відбувається зараз після розстрілів, які відбулися на прошлому тижні вихідні, це вже Іран має досвід революції, Іранська революція у 72-му році була дуже потужною і перетворила Іран в країну, цивілізовану країну. І потім, у 2004 році, це все змінилось, на жаль. Це по-перше. По-друге, щодо висадки, щодо Британії, ми з вами казали, що рано чи пізно, там условна Антанта, коли будуть розуміти, що там, по своїм якимось розумінням, так, що країна своїми силами виснажила ворога вже достатньо, що там є потребності там вмішуватися, щоб зупинити швидше,
Ну, чи, ну, там в тому числі економічні перерахунки, достатньо серйозні економічні перерахунки, так, і виходи з них, вони будуть вмішуватися. Польща намагалась вмішатися ще, ну, дуже прагно вмішатися цей конфлікт. І, як на мене, то для Польщі там, мабуть, спусковим крючком буде наступ з Білорусі, зі сторони Білорусі, коли Польща вже втрутиться, ну, в військовому сенсі, втрутиться в цю війну. Я поки що, от ті події, які ви казали, я не зовсім, ну, не, їх не зовсім можна ще коментувати, їх не зовсім, вони не зовсім сформовані, що відбувається і які наступні дії будуть. Це може бути там така підготовча, про всяк випадок, місія усіх військових стран. Про всяк випадок, давайте, почекайте, щоб ви зрозуміли, вони про всяк випадок тягнуть найдорожчий у світі авіаносець з останньою зброєю, ну і якось так, ну, щоб ви зрозуміли. Єн, ви ж знаєте, що Путін де-факто заявив, що хочете зернову угоду, значить не трогайте мої, прекратите топити мої кораблі, да? Ну, то есть это уже истерика, да? Гадкая, подлая, очередная истерика. Ну, так вот этот авианосец, это, ну блин, проще вмешаться американцам с британцами, разбомбить весь Черноморский флот и совершенно спокойно продолжать это зерновое, без Путина зерновую угоду, мы спокойно просто будем грузиться в портах и возить по всему миру зерно. Ну, слухайте, йому, а так... Турція, цікаво, от така, дивіться, от ваша думка цікава. Ну, ми ж зрозуміли, що це підстава Ердогану. Ну і ось Ердоган відповів, що ну там, ну Вова, ну що, ну немає тебе, ну без тебе ось будемо це робити, це ж потрібно, бо 100 мільйонів людей, це дійсно криза, дійсно вмирати також. Так, ну чому підстава Ердоган? Чому, ну, Гена, об'ясніть, я не розумію. Що... Дивіться, ну ось, Володимир, він з Ердоганом, вони домовилися, що Росія там гарантує, що кораблі будуть, човни виходити з зерном, приходити... Ну, Ердоган же не нарушував свої домовлення? Ні, ні, але підстава, але Вова та його, Ердоган же за нього, ну як це кажуть, доручився за нього, розумієте, ну, за Путіна. Ну, я би не сказав, що ця угода, це було доручення за Путіна, і я би, ну, ще раз, не ставив би Турцію та Ердогана в такі рамки, як... ну, як співдружнього чи союзника деякого, там, хоча б на трохи союзника Путіна. Це не так. Ну, ні, я не про це. Я навпаки про те, що Путін своїми діями, провокуючи ризики, провокуючи катастрофи. Путін своїми діями провокує Гена весь світ. І він вже дуже давно його провокує. Путін своїми діями провокував Німеччину, яка була його адвокатом і вважала, що контролює Росію, контролює Путіна. І це тричі за останні 100 років, коли Німеччина робить те саме, тричі це закінчується світовою війною. І Путін провокував країни, скандинавські країни, щодо розвідок. Путін провокував африканські країни, провокував Британію щодо їхнього впливу на Індію, щодо їхнього впливу на африканські країни, які є безпосередніми колоніями, ну, прошому колоніями. Путін провокував Корею, Путін провокував там і підтримував конфлікт Китаю з Тайванем, фактично його, ну, там, ну, Путін займається провокаціями. І ви дійсно думаєте, що в світі є хоча б один політик, який ну, вірить в якісь домовленості з Путіним, чи не розуміє, що ця домовленість завтра перетвориться на
таку собі зброю для Росії та для Путіна. Я вважаю, що ні. І ну, тепер... Зрозумів, я зрозумів, про що ви кажете. Після того, як Путін сказав ці слова і нарешті, ну, вже там остаточно виходять з цієї угоди зернової, точніше, заявив, призупинив, що... Дмитро, ні, це ж Російська Федерація. Так, але, так, то світ має повне право в примінити силу та встановити дійсно справедливість щодо судопласта, бо судопласта то є окрема галузі юриспруденції, є окреме міжнародне право, які там не порушує жодна майже країна, крім Сомалі. Так Росія це являється, ну, хуже, ніж Сомалі. Бо Сомалі нападають ці бандити, а Росія це країна, яка, ну, яка діє як сомалійський пірат. Ой-ой-ой, слухайте, ну, добре, я зрозумів, що пана Реджепа у Ердогана не було рожевих окулярів ніяких, тим більше... Ніяких, я розумію, да, ніяких. Слухайте, а як будуть сумніви у пана Реджепа Ердогана? Він просто у Турції у них серйозний флот, ось вони наразі авіаносця добудовують, а у них будуть сумніви, от топити чи не топити російський флот у Чорному морі? Сумніви топити чи не топити російський флот. Я взагалі вважаю, що якщо на це буде політичне рішення, політична воля, то ні у кого ніяких сумнівів вже не буде взагалі. Бо тут річ йде не о війні України з Російською Федерацією, а річ йде о міжнародному праві у судноплавстві, які порушується країною-агресора щодо України, порушуються міжнародні, ні українські права, ні права там України як сторони конфлікту, а міжнародні угоди і міжнародне право щодо судоплавства. Зрозуміло, слухайте, ну добре, від однієї міжнародної угоди до іншої. Китай. Китай вже після того, як переобрали Сі, запропонував США збільшити, ну, закликали збільшити співпрацю у секторі безпеки. Ну, так, ну, ми говоримо сектор безпеки, це саме ось ядерні всякі парасольки і про велику безпеку. Ми тут зараз кажемо, як США, як гаранта в даному випадку, там, і країни НАТО. Ну, і Китай, як, ну, як вони називають, дивіться, якщо Російська Федерація зараз це загроза номер один, то Китай конкурент. Ну, там є градація, це ми розуміємо. Ну, ми розуміємо, що конкурент в загрозу переходить одразу, вони найближче. Але де-факто, дійсно, ну, розумієте, ситуація поки конкурент і загроза. Тобто, гарантуючи безпеку, Росію виключили з цієї історії, я розумію. Хоча ще ні роззброєння не відбулося, ні денуклеаризації цієї. Що думаєте з цього приводу, от, ось цієї історії? Поки що це інтересна промова, інтересна заява, але я зовсім до кінця не розумію, що в новообраний Мао Цзедун мав на увазі. І з якої галузі безпеки. Я, ну, там, це може бути трохи не той посил, який ми його взагалі чуємо. Так, щодо парасольки, ядерної, щодо безпеки мірової, це може бути посил кібербезпеки, це може бути посил і грошової безпеки. Всі пропонують і всі вважають, що всі дуже хочуть, щоб Росія виграла, але не втручуються в це з України, бо якщо Росія не виграє, то скоріш за все це провал його мрій, операцій задля яких он переобрався на третій термін, задля яких он отримав цей статус імператора, це Тайвань. Я досі не впевнений з цього приводу, що це дійсно є так. Чому?
Бо ми вже багато раз розмовлялися, що Китай грає зовсім другу гру в других временних рамках, та, я розумію. Рамках, проміжутках. І вони не будуть грати так, як грає Росія, або так, як грає Америка. Вони грають совершенно по другим правилам. Так вот, в чем тут вопрос? Вопрос в том, что, ну, давайте вот один из моментов. Кибербезпека Китая, в том числе как финансово-экономическая безопасность Китая, конечно, огромный внутренний рынок потребления, но она зависит от наружного рынка, ну, в основном, да. Китай тоже получает достаточно много экспорта, огромное количество экспорта идет в Соединенные Штаты Америки, в другие страны из Китая. Так вот, уже там, скажем, на протяжении 5-6 лет есть определенные процессы, которые там все стратегические, по крайней мере, необходимые производства, начинают понемножку в Соединенных Штатах Америки восстанавливаться, контролироваться, убираться с Китая, ну, как-то или, по крайней мере, дублироваться для того, чтобы, ну, там, не было, не дай бог, никаких неожиданностей. Это первый момент. Второй момент. Компания BlackRock, хедж-фонд BlackRock, сегодня управляет, если посмотреть и вскрыть их статистику, то она управляет приблизительно из большинства таких системных китайских корпораций, Ну, в общем, я говорю о том, что она управляет почти там больше половины ихними деньгами, китайских корпораций. Компания BlackRock, это английская, ну, грубо говоря, это международная компания, но корни это Великобритания, да. И управление вот этими просто немыслимыми количествами миллиардов, которые принадлежат Китаю, ну, блин, я не знаю, или Китай решит... Ну, цікаво, да. Переругаться. И там есть еще там много-много-много таких факторов, да. Китай драконит и пытается решить вопрос с захватом, не захватом по Тайваню. Да, действительно, есть какая-то угроза. Если рассматривать, ну, наши политические эксперты, политаналитики рассматривают Китай сегодня, ну, как, ну, грубо говоря, и Си Цзиньпиня, и коммунистическую партию Китая рассматривают как такого Путина, который тоже пришел к власти, который ослеп от безумия, там, который, ну, там, ну, и так, ну, то есть объявился царем и делать. Я очень сомневаюсь, что это есть. И вот это вот заявление по поводу усиления безопасности мировой, ну, как бы, очень интересное. Ну, может быть, скрытым сигналом к определенным договоренностям, определенным финансовым, определенным экономическим, торгово-экономическим сделкам совместным, и опять выход в какие-то переговорные процессы, которые, то есть, ну, возможно, в такие очень плотные переговорные процессы между Британией, Соединенными Штатами Америки и Китаем. То есть мы все ждем от Си Цзиньпиня войну, а Си Цзиньпинь, может, вот пришел и захотел сделать так, чтобы там, типа, вы меня признаете, ну, мы уже об этом говорили, вы меня признаете, да, мы признаете, как бы Китай, даете определенные эти, а мы вместе вообще просто контролируем ситуацию тут над всем и над всеми. Ну, у меня есть претензии на это, на это, на это, на это. С Тайванем нету каких, хорошо, будем договариваться так, отдайте мне то, отдайте мне то. Такой сценарий тоже, на самом деле, может быть, тоже. Со мной многие там политологи или политтехнологи сегодня не согласятся, потому что они видят потенциальную угрозу, ну, в принципе, и правильно видят. Так, ее, так, я. Так. Но я... там не верю, что Си Цзиньпинь и вот эти вот глобальные корпорации, которые, да, сегодня этот, ну, скажем, они достигли коммунизма, да, но это все равно глобальные корпорации, эти все глобальные корпорации есть. Владельцы, эти все владельцы, и, конечно, и бенефициары, и в том числе и партии, и государства, это люди, которые, ну, керуют краину, там, не, ну, и которые в том числе и доверили, и обрали Си Цзиньпиню, и, поверьте, чтобы сделать этот шаг, там, обговаривалось наверняка очень много, мы вообще ожидали, что Си Цзиньпиня могут убрать и посадить, поэтому все-таки это свершилось, поэтому там очень демонстративная некрасивая позиция там
вывод под руки президента и увольнение всех людей, бывшего, ну, бывшего главы Коммунистической партии Китая, который фактически из Китая сделал. Ну, так, там, такая себе ситуация была. Я бачил действия. То есть это было там, ну, очень показательное выступление и все остальное. То есть попахивающее тирании, но, блин, ну, такое вот именно... Авторитарные угрозы там оппозиции, все, да, Китай авторитарная страна, но это Китай, это Восток, это совершенно другая психология, это совершенно другое поведение политики, это совершенно другое там, это там не пятилетка за один день, это там взгляд в будущее и попытка выстроить планы, и к чему, значит, Китай хочет прийти на там ближайшие там минимум 100, там максимум 1000. Ну, понять, ну, они живут в другой парадигме. Поэтому наблюдаем пока. Наблюдаем, как бы... будем дивитися, да. Спостерігати. Бабіч, да, вони казали там, я у цьому зверненні читав там до 2053 чи 59 року вони планують вийти на паритет економічний, економічна науковий з Сполученими Штатами, ну і на тлі цього вже спільно співпрацювати у секторах безпеки. Їм нужні знання, їм нужні технології, так, я розумію. Їм нужна наука, собственна, да? Щоб це було не западне, а собственне. Вони, скажімо, сьогодні фінансують і датують там любих вообще китайців, які більш-менш там вискочили где-то в научній среді, або можуть, ну, государство оплачує дорогущі колосальні там американские, английские институты, Кембридж, Шмембридж, все на белом свете. Людям, которые имеют какую-то одаренность, это полностью финансируется, ну, в основном финансируется государством Китая. Нету ни одной такой страны. Скажите, ну, то есть они пытаются выйти на то, чтобы там определенные технологии, может быть, технологии будущего, технологии сегодня настоящего уже не принадлежат Китаю, уже Китай их может только себе там где-то подкупить, если дадут или там войти в них долю, войти, но будущие технологии, будущие разработки, все, Китай пытается создать паритет. И мы вот об этом действительно, я вот, видите, вы наконец-то об этом прочитали, да, уже там написано кем-то тоже, в том числе. Китай пытается создать паритет, как одно из там, стран, влияющих на мировую экономику и политику, как государство, там, империя. Ну, там, грубо говоря, у нас есть Британская империя, есть Соединенные Штаты Америки, как там, тоже, грубо говоря, как империя, как международный полицейский, в том числе. И Китай хочет, ну, либо заявить о себе так же, либо в семью. Заявить о себе так же захватом территорий, и созданием войны, что как там, я помню речь Мао Цзэдуна, когда он там рассказывал в ответ, блин, я уже не помню, в ответ Сталину, что если каждый китаец кинет одну шапку, то мы его закидаем. Ну, сегодня только Путин так себя ведет. Ну, я очень сомневаюсь, что так себя будет вести, ну, пришедшая к тому, что и поднимающаяся после падения династии Цзинь, ну, Китай. Зрозуміло. Слухайте, 400 лет, понимаете? Рухаємось. Я розумію, так, тисячу років будувати свій шлях. Слухайте, рухаємось далі. Схід, Вірменія і ось їх конфлікт з Азербайджаном. Ну, там також ситуація, і тут от це ОДКБ, і вся ця історія, і я не розумію, чи вони домовилися, чи не домовилися. І мені цікаво, яким курсом далі буде йти Вірменія. Вони залишаться ось у проросійському полі і будуть збільшувати вплив Російської Федерації, чи якось почнуть в інший бік дрейфувати? Послушайте, Армія – це взагалі така, блін... прыщик, который там, ну, я думаю, что ну, мы не говорим о нормальном армянском народе, мы говорим сейчас об Армении, да, в принципе, да, это такой прыщик, который вообще из себя ничего на самом деле не представляет, да, пророссийская линия, не пророссийская линия, вопрос тот, что сегодня при ослабшемся Путине и невозможности поддержки Армении в должном состоянии, там и вступили в конфликт, Азербайджан вместе с Турцией, вместе с Эрдоганом. Вот Эрдоган, да, просто проглотят ту Армению, пережуют и выплюнут ее, понимаете?
Привезут со всего мира других армян, я не имею в виду все население, я имею в виду нужное правительство. Им и будет так, как они, ну, так как договорятся, ну, грубо говоря, между Соединенными Штатами Америки, Британией и Турцией, руками Азербайджана. Буде зроблено. Вопрос просто... О, до речі, Дмитро, до речі, Ічкерія також не хоче з Ердоганом мати справу. Я нещодавно спілкувався з Джамбулатом Сулеймановим, і ось він розказав, що, ну, слухайте, Геннадій, ну, одного тирана міняти на іншого, ну, така собі справа, якось без них хочеться. Послушайте, чому так говорить Ічкерія? Тому що, ну, звісно, лучше розговорювати з таким от цивілізованим... З Україною, наприклад, з нами. Білими рубашками Бориса Джонсона. А не з Ердоганом. Із Бориса Джонсона, так. Да. А не з Ердоганом, який такий слегка серйозний, ну, бандит, да, який просто це слышиш. Или буде вот так, или так. Я вам помогаю здесь, но вот это вот, понимаете, этот торг на цивилизации, да, торги на цивилизации. Мы тут под высокими идеями, мы тут, послушайте, все работает на самом деле гораздо проще. Ну, Ичкерия сегодня особо никого, ну, там, как территория, или как территория, которая имеет какой-то экономический подгрунте, может на что-то повлиять. Ну, она не транспортные особо коридоры, не, то есть, ну, нету такого. Есть правительство в экзиле, да, ну, там, люди, которые хотели освободить народы, все. Давайте говорить просто, ну, не идеями и патриотическими гаслами, а типа, кто будет заинтересован? А кто, ладно, мир заинтересован строить демократию, однозначно. А кто будет заинтересован, чтобы строили демократию именно вот эти люди? Mm-hmm. Кто себя называет? Вы понимаете, о чем я сейчас говорю? Да, я разумею. Я розумію, там, ну, взагалі, у них, ми багато про це розмовляли з ними, бо мені також не зрозуміло, як в них все буде відбуватися, бо у них зараз всередині однієї опозиції, там якісь негаразди, вони не можуть домовитися, хто там, що да, і куди. Єсть, так. Есть куча интересной молодежи, да, на которую можно поставить ставку, там людей до 40 лет, на которые там Запад может поставить ставку, и которые будут более лояльны и не будут рассказывать, как они всю жизнь боролись и как они всю жизнь пострадали, а будут делать то, что, ну, как бы необходимо для, ну, реального мирового содружества. Тем более, что на таком очень сложном участке, ну, части Российской Федерации, да, которую надо будет взять под контроль. Поэтому правительство в экзиле, это всегда не факт, что они, даже если меняется ситуация, не факт, что они приходят к власти. А я вот в этих заявлениях и типа мы и в наезде на Эрдогана вижу только слабость, страх и желание работать с кем-то, кто не будет ставить жестких условий, а будет вытирать слезки с лица, понимаете? Ну, там всем так хочется. Ну, людина, а так, ну, так, ну, тут ми розуміємо. Так, у нас часу вже дуже мало, але не можемо про це не говорити. Це наші справи. Слухайте, відставка Вітренка. Відставка Вітренка, Нафтогаз і вся ця історія. Цікава ваша думка. Як ви вважаєте, да, взагалі... Ген, ви можете просто вообще, ну, я вам просто говорю, возьмите на всякий пожарный, там, посмотрите, что происходит в стране с газом вообще, в принципе, да? Ну, то есть я так вкратце, я не буду там вдаваться вообще в какие-то серьезные подробности. Господином Лысым при Петре Алексеевиче вместе с Фирташем из группы там людей было создано выкачивающие машинки, товки, которые были якобы поставщиками газа населению. Знаете, угу. Да? Так, так. Их там 6 или 8 товок, да? И это была просто гадкая, вонючая коррупционная схема, на самом деле, да? Ну, ничего хорошего. Товки, да? Товариство с обмежной ответственностью, понимаете, да? Это товариство с обмежной ответственностью после начала войны и до начала войны. По каким-то вообще непонятным причинам и непонятным вообще, это зная, что их завтра закроют, и что есть, ну, грубо говоря, постановка закрывать всю эту историю, создали потребителям газа просто какие-то немыслимые сумасшедшие долги практически всем, которых не существовало, угу, не операционных. Помятаю. Нет, это вот сейчас происходит. Это происходит сейчас. Я правда, я знаю.
создали какие-то просто немыслимые долги, которых не существует, без каких-либо показаний счетчика, без каких-либо сверок, без ничего. И когда в пятом месяце, я не помню, какого числа, вышло постановление Кабинета министров, что все передается на Нафтогазу, и эти долги выставились типа якобы к оплате. Доказать ничего невозможно, написать ничего невозможно. Если у кого-то была переплата, вот, например, как у меня по одному объекту было уплачено наперед. Значит, они там, мало того, что у меня деньги пропали, которые уплачены наперед, так они еще написали, что я им типа 10 тысяч гривен типа должен, понимаете? Претензию предъявить некому, ничего это, ну, это вообще просто из серии фантастики, невозможно ничего. А я там... Притом, вот я смотрю систему, например, которую они написали потребление у меня, я не передавал там какие-то месяцы, это, ну, там, дом моей матери, да, которой мамы нету, я поплатил наперед за все, так, чтобы там, ну, приблизительно валялась сумма на год вперед, если не больше было, ну, и себе спокойно себе дышал, а дом за... фактически законсервирован, да, ну, то есть там он там включается, раз в неделю прогревается, выключается автоматически. И такая вот история была. То есть я там за 11 месяцев потребил 362 кубических метра газа, да, всего лишь, да, а у меня, ну, на момент, а уплатил на 600 с лишним, а мне выставили, что я якобы потребил, при том, что я кидаю фотографии, ну, например, кидаю фотографии счетчиков, кидаю, ну, как угодно, захожу. Это махинация, Дмитро, это махинация. Фактично, я разумею, про что кажется. Я просто людям первое, что я посоветую, не платить ничего и ни одной копейки. Дальше. Передали в пятом, ну, просто не платить. Передали в пятом месяце все это Нафтогазу. Так вот, по сей день и до сих пор, ну, как считает Нафтогаз, по каким тарифам мы получаем этот газ, куда скидывать показания счетчиков, каким образом это все делать. Нету практически ничего. Опять-таки завести куда-то что, ну, то есть вообще ничего. Я не говорю уже о каких-то договорах оферки, ну, то есть у нас нету ничего. А сегодня какой у нас месяц? В пятом месяце все это передали Нафтогазу. Сегодня уже 11-й. То есть у нас прошло полгода с момента, как это забрали у вот этой коррупционной вонючей схемы, которая теперь всю страну ввела в долги, которых не существует, да, якобы все должны. И по вот сегодняшний, ну, день фактически газотранспортная система и газотранспорт работает как часы. Ну, там все было давно налажено, все было понятно, все, вот, по газу, ну, вот, например, мне по одному из объектов выставляется, вот, при том, что я не знаю, куда скинуть показания, или я его скидываю в эту систему 104, да, которая была создана, в принципе, неплохо работала, да, там, чат-боты, но вот мне выставляется каждый месяц по 1176 гривен, например, да. Что такое эти 1176 гривен? Это, ну, вообще непонятно. Ну, просто, ну, то есть нету показаний счетчиков предыдущих, нету показаний счетчиков будущих, нету. Просто вы выняли, и все. Так вы решили? Нету ничего. То нету никакой сверки, нету, то есть, ну, вообще ничего, понимаете? Так, ну, пане Дмитро, давайте так, потому часу мало. Вітренка, так. Я думаю, что там за все эти истории, в том числе и предыдущие с этими товками, есть масса уголовных дел, мы об этом не знаем наверняка, и Вітренка в этом всем участвовал однозначно, И, соответственно, его неспособность навести порядок уже на шестой месяц, и это тоже, играет роль. И, в принципе, категорически я был против этого там пострегионала и негодяя, да, и коммуниста, и подлеца, да, хотя он там где-то отчасти, может, профессионал, но он профессионал-вор, больше ничего, он вор. Разумею.
Поэтому его уход, посмотрим, чем еще закончится. Вопрос, кто придет и как навести в этом бардаке порядок, потому что в стране с газом просто немыслимый бардак, особенно с частным сектором потребления. Я не знаю, что происходит сегодня с юридическими компаниями. Честно говоря, не очень в это влазил, но тут, ну, я достаточно серьезно вник, что происходит с частным сектором потребления. Это просто кошмар. Ну, будемо мати надію, пане Дмитро, що ситуація якось вирівнюватися буде. Тим більше, ще раз нагадую, зараз ми не самі, у нас є західні партнери, вони за цим пильнують, бо більше ми звітуємо, і прийде час, і будемо звітувати в повній мірі. Дякую вам, пане Дмитро, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Все буде Україна, до нових зустрічей. Все буде Україна, дякую вам за ефір. До побачення. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.